Приїжджає військовослужбовець, який перебуває у відпустці. Він був в числі тих, який вийшов з Іловайського цього котла. В кінцевому підсумку він, попри те, що був ранок, він був в чистій одежі, але він прийшов забруднений. Він каже, ви не дивуйтеся, тому що, каже, зранку, коли їде тролейбус, да, по морозній лінії, відповідно, воно створює оцей такий звук, коли воно якби шипить і блискає в різні сторони. І він каже, я з одної сторони розумію, що тут цієї небезпеки теоретично нема, але я нічого не можу зрозуміти. І він, коли цей звук почув, на асфальт ліг. Ну, ця людина звернулася для того, щоб відповідно пройти відповідне обстеження. Ну і ви самі розумієте, як їх сприймають. Що ви намагаєтеся дійсно там, грубим словом, закосити віднесення військової служби. Тому в даному випадку він каже, я не заперечую і я не говорю про те, що я хочу ухилитися, але я не впевнений, яким чином я поведуся з цим автоматом у ситуації, коли, знову ж таки, в мене може бути такий якийсь сплеск цих негативних психологічних, скажімо, явищ всередині мені. Тобто людина сама цього боїться. Відповідно, медичні працівники, які здійснюють цей огляд, безумовно, визнають таких людей придатними до несення військової служби. Має місце якась певна неофіційна вказівка. Зіштовхнулися з такою проблемою, що запрошувати мені хлопців потрібно або до себе в психлікарню, або короткотривало, і, відповідно, не надто фахово надавати допомогу в умовах шпиталю. Це в умовах коридору, палати, тобто це не є фахова допомога, і я розумію, що хлопці виходять на вулицю, вони нікому не потрібні. Далі вони не мають психологічного супроводу. Члени їх сімей не знають, що з ними робити, як себе поводити. Натомість маємо майже повальну алкоголізацію, депресивні стани, які в той чи інший спосіб хлопцями реалізовуються власне в житті. Якщо наразі глобально стоїть питання, якщо ми хочемо мати здорову націю, здорове суспільство, потрібно конче вже надавати їм правову, соціальну і психологічну допомогу. Ми часто чуємо, що та я вже не можу, мене вже всюди мені відмовили, я вже нічого не хочу робити. Дуже велике прохання до всіх дружин, матерів, які частіше за все звертаються. Не варто опускати руки, приходьте, телефонуйте, звертайтеся. На будь-які рішення є, на будь-який запит є алгоритм рішення. І якщо підключати правильних спеціалістів, це можливо вирішити. Зараз, як завжди, волонтерами починають закривати дірки. Да, ми готові державі допомогти, готові підтримати, але ми сподіваємося, що держава все рівно зробить, організує таке єдине вікно по потребах, які дійсно висловлюють самі дітки АТО.